звинувачення розказала вам, яку сторону хотіла довести, так? Але для того, щоб мати об'єктивний погляд на ситуацію, я пропоную альтернативну позицію сторони захисника. В судовому засіданні ми намагатимемося довести відсутність підстав для притягнення мого клієнта до кримінальної відповідальності за вчинення інкримінованого йому злочину. Докази будуть подаватись і стороною захисту, і стороною обвинувачення. З огляду на це я пропоную досліджувати докази в наступному порядку. Щоб дослідити докази сторони обвинувачення письмові, відеоматеріали, після цього допитати свідки сторони обвинувачення. Після цього дослідити письмові докази сторони захисту і допитати свідки сторони захисту. В зв'язку з тим, що поляк не визнає свою винуватість, я пропоную допит його здійснювати в самому кінці судового слідства. З огляду на це, письмовий порядок доказів, дослідження і обсяг я надам окремому клопотанню. Що десь записати, якщо бажаєте щось додатково? На даний час, щодо конкретного переліку доказів обсягу конкретних, немає клопотання? Обвинуваченого щодо невизнання винуватості, тобто встановити наступний порядок дослідження доказів, дослідити відповідно докази сторони обвинувачення, письмові докази або доказові докази для свідків обвинувачення. Після того, саме долучення доказів сторони захисту, дослідити їх, свідки сторони захисту, після дослідження доказів на цього всього виконати. Нагадую, що це запитання сторін для опитування конкретних обставин, впровадження до даного порядку можуть бути внесені зміни. Щодо організаційних питань із приводу долучення конкретних доказів. Так, щодо частини свідків, прийнята ухвала підготовчого судового засідання, вони вже в нас визначені. Якщо буде клопотання, коли якісь додаткові свідки, будь ласка, обґрунтування, чи вони не будуть на стадії судового розслідування, яким чином не керувалася інформація сторони захисту. Щодо долучення письмових доказів або мовних доказів, також переліку їх клопотання їх перелік для того, щоб можна було поставити на обговорення і відповідно з'ясувати думку сторони захисту щодо долучення і відключення певного доказу. Для вас так само, коли будете звертатися з питанням про долучення, дослідження якихось документів, доказів, письмового питання, для того, щоб сторона обвинувачення могла висловити позицію по кожному пункту тому, що ви маєте дані долучити. І відповідно, щоб суд, вирішуючи питання про долучення, почав конкретно, що він долучає, що він має дослідження. Зрозуміло? На даний час доказів немає. Ну, там декомбіновано, скажімо так, подача письмові разом.